Всім привіт! Цей тиждень приніс нову порцію новин. Макрон шокував новою заявою. Штурм ТЦК на Закарпатті. Неочікувані гості на інавгурації Путіна. Полонені окупанти біля Часового Яру. І все це у програмі «Що твориться». Диктатор продовжив царювання. На Росії вже вкотре пройшла інавгурація Путіна. Подія гучна і, звичайно ж, не обійшлося без конфузів та неочікуваностей. Так вірний посіпака царька Кадиров приплентався на церемонію, чим ще більше підтвердив чутки про край критичний стан свого здоров'я. Спочатку Дондон ледь піднявся сходами, а потім йому знадобилося одразу два помічника, аби зняти куртку. Згодом в інтерв'ю ЗМІ Кадиров заявив, що, виявляється, напередодні інавгурації дуже сильно нервував. Радів та взагалі чекав цього дня. Ну, нарешті президент вступив на посаду. Тепер то все зміниться. І економіку піднімуть, і війну виграють. З яким настроєнням сьогодні прийшли? Ну, я вчора взагалі не спав, але нервничав, радувався, ждав цього дня до нас. Відзначився на церемонії патріарх Кирил. Його промова була більше схожа на стендап. Спочатку КДБшник вирішив, що жарти про царя більше не мають бути жартами, і звернувся до Путіна як «Ваше Величество». Ваше Величество, дорогой Владимир Владимирович. Ну а потім все по стандарту. Вихваляння президента, ну точніше царя, і казки про щасливе життя в Росії. Достойно возглавляти велике отечество, Русь святую. А царьок то виявляється добра, мудра та сердечна людина. Таке враження, що Кирил підготував промову про когось іншого, а тут випадково Путін завітав. Ну а під кінець КДБшник побажав новообраному президенту і далі очолювати Святу Русь, ну і міра душевного. Повне кількість росіян видять в голові государства не тільки успішного політика, но й дуже доброго, умного, сердечного чоловіка. Сам бункерний теж не відставав та під час промови видав нову порцію заяв про історичну роль Росії-матушки та нестримний розвиток країни. А завершилась помпезна коронація розстрілом дерев з артилерійських гармат. Але запам'яталася інавгурація не лише ганебними заявами. Цікавим був і списочок гостей, які взяли участь в церемонії. Так, представники одразу 6 країн ЄС приїхали до РФ. І якщо участь Угорщини та Словаччини була доволі очікуваною, то до Греції, Кіпру, Мальти та Франції в ЗМІ та соцмережах одразу виникли питання. І якраз напередодні цих візитів новою риторикою відзначився Макрон. Він заявив, що Франція не перебуває у війні з РФ, не має прагнень воювати з народом Росії, а також не прагне зміни режиму в Москві. Так, це саме той Макрон, який тиждень тому ледь не відправляв війська в Україну. Чи, може, та зустріч Сі Цзіньпіня на нього так вплинула? Не тільки інавгурація Путіна стала на Росії справжнім святом. Побєдобєсія на 9 травня ніхто не скасовував. Спочатку росіяни представили найголовніше своє досягнення – справжню гордість країни – патріотичний айфон. Але не просто айфон, а з усією величчю РФ з колорайською стрічкою в якості дизайну. А чого айфон? Чи тут загніваючий Захід вже не такий ворожий? Але це ще не все. До Дня перемоги в Росії ще й влаштували виставку трофейної техніки ЗСУ. Там були продемонстровані танки «Абрамс» та «Леопард». Скажені русські з криками «Вот тебе, Америка!» одразу ж побігли туди і почали тикати кулаки техніці. Ну то хоч хай подивляться, як нормальні танки виглядають. «Вот тебе, Америка!» Але на цьому в Кремлі не заспокоїлись. Весь тиждень звідти лунали історичні погрози через виділення Україні допомоги та нові розмови про передачу літаків F-16. І, недовго думаючи, там анонсували, як неочікувано, навчання з застосування тактичної ядерної зброї. А ОМЗС РФ поспішили заявити, що Росія буде сприймати появу літаків F-16 на фронті як носіїв ядерної зброї, незалежно від їх модифікацій. Крім зброї, росіян дуже налякали розмови про знищення Кримського мосту. Преселка Ша Захарова одразу попередила, що будь-яка атака на міст приречена на провал. І навіть про удар возмездия згадала. Під прицелом вновь оказався Кримський мост. Хотів би вновь предупредити Вашингтон, Лондон, Брюссель, що любі агресивні дії проти Криму не тільки обречені на провал, але й отримають удар возмездия, який буде сокрушительним.
Але істерику росіян зрозуміти можна. Адже західна зброя ще навіть не доїхала, а на болотах вже постійно щось вибухає. Так ночі в Білгороді були не дуже тривожними. Ба більше, Краснодарський край теж атакували безпілотники. На НПЗ спалахнула масштабна пожежа. А от у Криму морський український дрон «Магура» мінуснув швидкісний катер окупантів. Йдеться про катер серії «Мангуст-150», достатньо новітню розробку росіян. Його вартість може сягати 3 мільйонів доларів. Проте іноді нашим захисникам і робити нічого не треба. Росіяни можуть і самі себе знищити. Так в Білгороді на приватний будинок впав КАП, який запускали по Харкову. Карма, як кажуть, в дії. Мінуснувся в росіян цього тижня і винищувач Су-34. Одразу ряд ЗМІ та пабліків заявили про падіння літака, який виконував бойове завдання. З їх словами, разом з літаком загинув найкращий екіпаж з найкращих. Не тільки техніку втрачали росіяни. Так, окупанти зайшли в Часів Яр. Але є маленький нюанс. В мережі з'явилось відео, як українські захисники взяли у полон росіян в районі міста. А от ще один доволі цікавий випадок. Завербований до армії РФ українець тимчасово окупованої частини Херсонської області розстріляв 6 загарбників, включаючи командира, та втік. Як відомо, українець ліквідував артилеристів, які обстрілювали мирних мешканців Херсону. Зараз коротко про доблесну армію РФ. Екс-режисера Ярилашу Іллю Білостоцького, якого засудили за педофілію, звільнили від покарання. А все тому, що він брав участь у СВО. Ну от такі вони в Росії. Герої війни. А тим часом один з російських пропагандистів випадково видав головну національну ідею росіян. А звучить вона так. Все, що нам подобається, ми забираємо та оголошуємо своїм. Саме так Мардан пояснив, як борщ та шашлик в головах росіян стали руськими стравами. Русский в этом смысле народ абсолютно имперский, то есть вот все, что нам нравится, мы забираем и объявляем это своим. Это наше национальное. Борщ – это русский национальный суп. Пельмени – это русское национальное блюдо. Шашлык – нет ничего более русского, чем шашлык. І наостанок про гучний скандал, що стався в ТЦК на Закарпатті. Там роми звинуватили працівників військкоматів у викраденні людей. За їх словами, представники ТЦК намагались мобілізувати їхнього односельця, якого вранці зупинили на місцевому базарі. Вони стверджують, що цей чоловік хворий і не може бути мобілізований. Тоді роми почали приносити шини та підвозити пошкодження авто до будівлі ТЦК, аби заблокувати її. У ході сутички було чутно постріли. Як з'ясувалось, попереджувальні вистріли зробили працівники ТЦК. У поліції Закарпаття вже відреагували на інцидент та заявили, що винним у вчиненні хуліганства, а це орієнтовно 10 осіб, загрожує до 7 років позбавлення волі. Пишіть у коментарях, що про це думаєте. Якщо відео вам сподобалось, то обов'язково тисніть вподобайку. Почуємось, побачимось, бережіть себе.